Так, отакі от у нас справи. Побачимо, побачимо, як сьогодні буде, друзі. Я там бачу, один глядач є. Я сподіваюся, той один або брелок, або згарбу. Навіть не знаю хто. Коротше кажучи, зараз ми це дізнаємось. Так, перехрестили монітор, усе буде добре. Я сподіваюся. І мені здається, ми знайшли все ж таки причину того, що ж у нас таке було, якщо мене хтось чує. Ну, от зараз, напевно, запишемо невеличкий анонсик на YouTube. Чому б ні? Чому б? Чому б? Чому б і ні? Чому б, чому б, чому б, чому б, чому б, ні-ні? Чому б, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні? Та-ра-ра-ра-ра-ра-ра-рай. Побачимо, як зараз буде. І що ми з цього всього зробимо. Так. Увімкнули запис. Доброго вечора, панове. Сподіваюся, мене видно, мене чути. Я хочу вас запросити зараз у цей хороший такий, сподіваюсь, теплий, цікавий вечір на нашу трансляцію на Твічі. Там ми сьогодні зіграємо цікаву забавку під назвою Mountain Blade Warband українською мовою. Якщо часто, я не знав, що вона йде повністю українізована, навіть з озвучкою. Йоку шлу мені в шкарпетки. Ну, менше з тим. Я думаю, гадав, що лише є текстова. Локалізація, виявляється, ні. Є лише навіть таке от озвучення цікаве. Цікаво буде це все глянути. Вчора ми намагалися через технічні проблеми. І позавчора ми цього не зробили. Сподіваюсь, ми сьогодні зробимо. На цьому, мабуть, стоп. Запрошую вас. Посилання в описі. Увімкнули запис. Доброго вечора, панове. Сподіваюся, мене видно, мене чути. Я хочу вас запросити зараз у цей хороший такий, сподіваюсь, теплий, цікавий вечір на нашу трансляцію на Твічі. Там ми сьогодні зіграємо цікаву забавку під назвою Mountain Blade Warband українською мовою. Якщо часто, я не знав, що вона йде повністю українізована, навіть з озвучкою. Йоку шлу мені в шкарпетки. Ну, менше з тим. Я думаю, гадав, що лише є текстова. Локалізація, виявляється, ні. Є лише навіть таке от озвучення цікаве. Цікаво буде це все глянути. Вчора ми намагалися через технічні проблеми. І позавчора ми цього не зробили. Сподіваюсь, ми сьогодні зробимо. На цьому, мабуть, стоп. Запрошую вас. Посилання в описі. Все гаразд, має бути все окей. Давай зайдемо, глянемо. Ні, серйозно, так. Зараз має бути все окей. Ну, нічого, зараз ми все дізнаємось, зараз ми будемо все знати. Тин-тин-тири-тин. Looks so
Мені дуже цікаво, що ж це за дві людини, які дивляться і мовчать. Друзі, якщо ви є в чаті, будь ласка, пишіть, ми розпочинаємо. Я вже хочу розпочати, але щоб було цікаво з кимось, а не просто. Я поки музончик послухаю, мені музика дуже подобається. Зараз настрій такий цікавий. Настрій є. Чому б і ні? Чому б? Ну добре, будемо чекати вже по ходу. Сподіваюся, все буде гаразд. Вимкнемо свій моніторинг. Так, все, сподіваюся, гаразд. Доброго здоров'я. Плюю, Філ. Дай Боже, перша особа, яка до мене привіталася. Дай Божечки, у мене настрій хороший. Сподіваюся, так і залишиться, сподіваюся, дай Боже. Я чаю сьорбну. Тут всі свої, чому без чаю не сьорбнути, правда? Правда. А, якщо ти думаєш, гадаєш, що це за такі от страшні цифри в лівому кутку, якщо вони тобі дарят. Треба звикати до цього ніку, дарят. Якщо ти гадаєш, думаєш, що це такі Фюр Дойчленд. Чому Фюр Дойчленд? Який Дойчленд? Ти що натякаєш? Тут всі свої, ніяких Дойчлендів. Розумію. Ні, тут всі нормальні люди. Дай Боже. Перед вами. Я це знаю. Брелок, ти катав? Скажи мені, ти катав колись в світі? Гаманець! Я тобі зараз покажу гаманець. Я тобі зараз так впишу гаманець. По самій якушлу. Рамштайн випустив новий хіт. Ти мені писав. Скинеш мені пізніше назву, я хочу послухати. Я люблю таке, от, як Рамштайн, як Лінкен Парк. У мене навіть, до речі, от щоб ти знав, єдиний, хто мене дивиться і знав. Deutschland, ясненько, ти готовий за Німеччину все. І пармезан продати. Ну, менше з тим. У мене навіть на рингтоні, я б зараз вимкнув, це твіч, можна. У мене на рингтоні дуже класна пісня. Зараз, якщо тобі буде чути, як називається. Ну, коротше кажучи, Linkin Park, тільки ремікс. Дуже хороша пісня, всім відома пісня. Хіт так називається. Хіт так називається, Für Deutschland. Ну, я просто це не зрозумів. Я того не поняв, що таке буває. Що таке може статися. Хіт називається Deutschland. Я послухаю. Я можу навіть зараз послухаю. Я не знаю, чи Twitch нас за це забанить. Здоров, Віталік. У нас вже дві людини. Коротше кажучи, я сподіваюся, що сьогодні гра. І я нарешті, мені здається, дізнався, чому такий от... Йокушло. Джеко, давай не сип сіль на рану, ти мені прямо... Стоп, тільки не пропадай, я тебе прошу, тільки не пропадай. Що знов ця хрінь? Та я не вірю. Що таке буває? Серйозно, таке буває, що зараз знову буде пропадати. Коротше кажучи, я собі гру вмикаю наповну. Якщо буде пропадати, одразу кажіть. Тому що я в такі нахрін чудеса не вірю. Я в такі чудеса не вірю, що буває таке щодня. Я щось хотів казати. Мабуть, перше. Давайте граємо. Зараз ми їм повиписуємо. Такі от. Друзі, не лякайтеся за ці от цифри. Це я собі моніторинг вимкнув, щоб мені було видно, як карта працює, як просто працює. І похвалитися, скільки в мене FPS. Друге. Брелок, скинеш мені. Класний ритм. Скинеш мені пізніше назву. Ти мені вже назву скинув. От. Добре, я потім послухаю. Мені цікаво буде. А Джеку на рахунок Йокушлу буде. І мені сподобалось, знаєш, мені Йокушлу сподобалось. Мені реально сподобалось. Я грав з задоволенням. Я дуже з таким превеликим задоволенням грав і записував. Давай. Атакуємо його. А от ви чули, він там по-українськи деревену. Було цікаво. Давай глянемо. Тож цікаво, 120 FPS. Залочено на 120 FPS, добренько. Хто з вас присутній грав Mountain Blade? Хто фанат Mountain Blade? Вони на конях. Ну мені триндець мені тоді. Ой, я без щита. Можна завантажитись. І легший шлях знайти. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Коротше кажучи, якщо ви тут і якщо щось пропадає, кажіть. Мені самому цікаво, чи пропадає, чи ні.
Так, ти ж... Мені тепер доведеться, щоб не завантажуватись назад, мені доведеться чекати, поки вони всі свої стріли вимонтять. Гади. А тоді я вже зможу їх перегатити по одному. Ну от ви бачите, відеокарта працює навіть не на 100%, навіть не на всі 100. Вентилятори на 25% працюють. 89 градусів, таке буває. Таке реально буває? Мені здається, що він бреше. Мені здається, що воно щось бреше. Такого не може бути. Ріелі? Таке може бути? Так, давай, не дурій. One moment, please. О, це вже розумієнча справа. Добре, що я на графік дивився. 7 людей. Приємного перегляду, друзі, якщо ви переглядаєте. О, нарешті він ситуація змінилася. Ну, давайте тепер будемо за графіком дивитись. Оу! Головне, щоб в п'яту точку ЖК не перетворили. Та, мене можуть перетворити. Коротше, давай будемо зараз дивитися за цим. Усім. Будемо зараз дивитися за температурою, щоб я не забув. Коротше, кажучи, друзі, приємного перегляду, приємного спілкування. Сподіваюсь, там хтось ще є. От я хотів щось сказати. Давай я поки буду їх... Ай-яй-яй-яй. Мені зараз... Ніхто мене зараз ні в що не перетворить. Це ізі. Це не ізі. Ох ти ж гад, ох ти ж за списом. Ні, то ми завантажимось, я трошки не подумав. Юро, посміхнись. Ні, ніколи. У мене настрій, зараз буде хороший. Та йдіть ви в баню! Зараз ми завантажимось, тому що так починати не можна. Так починати... О, звучка класна. Так починати не можна, ми трішки... Вийти позбережні, ми трішки відволіклись, давай спочатку. Ніхто нічого не бачив. Так, зараз візьмемо своїх 5 бійців, буде все класно. За карту я зараз слідкую, все топчик, все гаразд. Тож, я хотів щось сказати, Айдін Джеку. Мені Йокушлу сподобався, Йокушлу буде топовий, я сподіваюся. Друге, чому? Комусь взагалі цікаво, чому у нас стріми не працювали? Чи тільки мені було це цікаво? Ага, чекаю ваших запитань. Будемо трішки тягнути інтригу. 6, прекрасно. А мені цікаво. О, зерно давай хапнемо. Фрукти. Давай все хапнемо, крім шкіри. У вас немає. Ой. А, ну добре, я зрозумів. Зараз повернемось сюди. Це не відсутнє. Зараз сюди повернемось. Залишити округ, звісно. І думаю, чому не працює це? А у нас вимкнуто було одна штукенція. І сумно, що. Бориславі були інтернет, проблеми з... Я не знаю. Я конкретно не знаю, але ні. От хто дуже такий, знаєте, прискіпливий, хто зараз... Ні, не те, що прискіпливий. Хто просто уважний, просто хто не провтикає в той момент. Хто зараз відкриє трансляцію на Твічі, там де ви дивитесь, і зверне увагу на якість трансляції. От мені зараз цікаво, хто зверне увагу на якість трансляції? Хто буде з вас найрозумніший? Чи то най... Давай. Найтакий уважніший. Так, гаразд, погнали. Можливо, і проблеми з інтернетом були, але мені здається, ні. Можливо, були, тому що в мене... Знаєш, може бути таке, що це такий збіг обставин величезний. Зараз я тобі скажу. Тому що в мене в сусіда інтернет підключали, і знаєш, за дивним збігом обставин, як тільки в сусіда підключили інтернет, у мене почались проблеми. Ну, менше з ним. Сподіваюсь, їх більше не буде. По-друге, в мене всього дуже багато було насовано в ОБС. Або у мене ОБС заглючив, мені довелось драйвера до відеокарти переставляти, тому що в мене відеокарта працювала не на 1340 МГц, а на 1200. Я не знаю, що за хрінь стало, до цього все було нормально. Відеокарта працювала на 100 МГц менше, а це дуже сильний провал. Дуже сильний провал. Хто розуміє? І от мені здається, ми щось в ОБС не чудили просто. Головне, щоб наших грагулів не замочили. Не трож моїх грагулів!
То мої рогулі. Та ковбасьте його нарешті. Йо-хо-хо! І чашечка чаю. Назар, привіт. Привіт. Приперся на це довбаний тіч. Я радий, що ти приперся, Есгар. Я дуже радий. Тож, я закінчу цю свою лекцію цілу по тому. Та ми знаємо, хто проходив цей от, початковий квест, всі знають. Тут нема що читати, тут все і так зрозуміло. Взяти шабайголову. Та шабайголову. Якраз давай шапку за 40 гривень. Та які за 40? За 2 гривні шапку надінемо. Капцюрик якийсь вліпимо, ні? Хай будуть ті капцюрики. То що, імкнеш Deutschland? Зараз? Та без проблем. Я думаю, Twitch мене сильно за це по голові не погладить, ну але ми зараз пробуємо. Просто мені цікаво. Але може поза стрімом. Але щоб зацінити, я зараз гляну. Просто отак для себе особисто. Головне, щоб стрім не ліг. Тож, коротше, кажучи, вітання усім, приємного перегляду, друзі, якщо хтось дивиться. Проблеми чому не було? Перше, сусід підключився, бо я вже цю тему довго говорю. Перший сусід підключився, як тільки сусід підключився, почались проблеми. Не знаю, чи це зв'язано. Я позвонив до провайдера, сказав, чувачки, щось виправляйте, у мене з інтернетом, напевно, щось на то. Інтернет вирубили сьогодні, казали там на 5 хвилин і все, я не перевіряв. Я прийшов, все було добре. Друге, OBS дуже сильно, ви бачите зараз на екрані, у вас тільки гра і вебка. Гра і вебка і все. У мене OBS настільки навантажив якась там хрінь, я не знаю, що мені показувало у FIFA 15 FPS. Ви розумієте? 15 FPS у FIFA, це бред. І по-третє, що там ще було? А, і по-третє, по-третє, ти вимкнув сусіда? Ну, сусіду вже поза 40. Як би я його вимкнув? Якщо б тільки з ножичка, ну, менше з тим, не на про це. По-третє, хто зараз уважний, заходите на трансляцію на Twitch, і тепер, друзі, на Twitch можна вибирати якість трансляції. Ви помітили? Ну, ви помітили чи ні, що можна вибрати якісь трансляції? Тому мені здається, що буду вебку дивитись прямо, от прямо місеньку вебку. Ви помітили, що можна вибрати якісь трансляції? Я, мабуть, так, сподіваюся. Тож, мабуть, Twitch щось там чудив, мабуть, що все ж таки щось змінилось. І мені здається, ті от проблеми також були пов'язані з Twitch'ем, з самим Twitch'ем, тому що раніше вибору якості не було, а зараз вибір якості є. Давай зараз сам протестую. Дивіться, є авто, усі вибори якості є, навіть 166p. Давай вимкнемо 166p. Щирість, коханка, дурнів. Я б із сусіда плату злупив за користування інтернетом. Та ну його в бані. Так, можна таке дивитися, не було. От, розумієш? І мені здається, це збіглося так дуже багато обставин. І сусідний інтернет підключив, я не знаю, і OBS заглючив, і драйвера щось з відеокарти лягли, і Twitch щось охренів просто, друге там саме слові. Тому так все збіглося, сподіваюся, зараз все гаразд. Будемо грати, будемо відпочивати. Сраний Twitch. Ні, все буде добре. Що завтра будеш грати на трансляції. Не знаю, чи завтра буде взагалі трансляція. Давай ми подалимо звідси. Коротше кажучи, що вже сказати. І брелок тоді ніякий був. 100%. Брелок був просто дно. Насправді ні. Насправді я хочу подякувати вчора от, і позавчора, коли в мене було все до сраки, коли я вже так плювався, що казав, ну його в сраку. Я хочу відпочити від того всього дебілізму. Дякую, що от і Згербик, і більшість із Гербик і Брелок. Все ж таки мені сказали, ти що, дурне чи що? От дурне зараз щось наробить. І, коротше, сказали, ні, ізі, заспокійся, людина. Заспокійся, людина. Ха-ха. Брелок був просто дна, це таке розуміє. Тож все класно, то все класно. Все класно. Приємного перегляду, друзі. Якщо у вас... клас! А що? А вам це не видно? Клас! А я думаю, що вам це помітно. Ви видите, у мене в лівому куточку екрану у мене є... у вас цього на мене стрімі. Класно, я думаю, у вас теж буде. У мене є моніторинг за системою. Всі дані по відеокарті, по процесору. Я думаю, вам теж виводиться. Файно, що не виводиться? Файно. Тож, коротше, Едін Джеко, я тобі хочу сказати, що у мене, коли настрою вчора не було, та й сьогодні, я так плюнув, знаєш, напасти на лігу бандитів, від Дустурилу. Де я Дустурил? Де Дустурил? Ага, ось там Дустурил. Добре. Коротше, кажучи, я тобі ще раз повторю, Віталік, Йокушлу записаний. Перша серія Йокушлу записана, мені було дуже цікаво, я це все, можливо, вже з понеділка буду монтувати, я впевнений, що це буде цікаво. Мені це цікаво, і тобі буде це цікаво, іншим не знаю. А на рахунок завтрашнього стріму, Назар питав, не знаю, тому що нам залишається, Юра, знаєш місто Кременець?
Кременець. Ні. Час теж точно не скажу, де. Кременець. Дуже якесь маленьке, мабуть, місто, ну, чесно, не знаю. А от нам завтра, от друзі, от, в особливій мірі ті люди, які мандрують. З Гербик той самий, Віталік в тій самій мірі, і Плювіофіл, невідомий нікому. Ми записуємо на вихідних віч навіть з Падоном. Він нарешті вже виздоровів, здається, казав, чувак, сам мені написав, каже, чувак, давай запишемо. Я кажу, окей. Я погодився. Коротше кажучи, треба написати. Я текст маю написаний, мабуть, на 50% це заслуга того самого з Гербика, з Люки, який мені допоміг із цим написанням. Інші 50% це, мабуть, 30% моїх чи 40, а решта там такі трошки накидали. От, і треба, тому, чому завтра можна бути стриму, тому що треба, дописати текст мені після роботи, дописати текст, телефонний дзвінок, дописати текст, менше з ним, написати текст до Вічнавіч з Падоном, друге, змонтувати Вічнавіч з Миколою, другу частину на суботу, на неділю, третє, треба змонтувати першу серію Якушлу, і треба, треба ще щось мені. А, я ще хочу завтра, нарешті, вперше за 2 місяці зіграти футбол. Після травми. Дуже хочу. Теж моніторна служба. Кажуть люди, вони не працюють як належно. Так, хороша моніторна служба. Можливо, лаги почали з того моменту, коли... Ні. Вебка цю не пов'язана. Маска на вебку не пов'язана. Це пов'язана, знаєш, на що? Я перевіряв. Я от залишив зараз вебочку. Навіть з маскою, тільки вебочку з маскою і гру. Навіть і вимкнув Donut.ua. Коли мені донат приходить, зараз може хтось затестити на 5 гривень. Ні? І перевіримо, чи працює Donut.ua. Ну, менше з тим. То все це не нагружає. Отже, фішка в тому, нагружає або Streamlabs, коли видає підписника, або навантажує усі ці фонові картинки, вони занадто напрягають, або я якусь тему не вкурив. Ти не знаєш, де Кременець, і що таке Кременець? Кременець, ти маленький такий така лагідна назва Кременя, а Кременець я не знаю де. Я знаю де Кремінь, ні не Кремінь, Кремінь-клуб, а як там місто? Кремінь, менше з тим. Це Вовчик, не кусайся, Вовчик, привіт. З Гербик, ти будеш модерувати, то будеш весна модерувати. Бідний трудяга. Що за серія? Що я програв? Нічого, це перша серія. Латентний модератор. Латентний, божечки ти мій. Менше з тим все, настрій нормальний. Настрій. Вовчик, я радий тебе бачити, якщо ти тут. Я дуже тебе радий бачити. Коротше, давайте ми все спіхнули. Повністю тільки розпочинаємо. Йдемо гатити тих бандитів. От я хочу почути все ж таки ту українську озвучку. Але музичка мене трішки вставляє. Брелок, а ти розумієш? Чекаю телефонного дзвінка, коли позвонять, то піду. Зрозумів з гербом. Ukraine is panda! Це твік Вовчика. Ясненько. Ставимо бандитам, зараз будемо вставляти по самі Нідерланди. Латентний, божечки. Брулак, я тебе прошу, не використовуй такі слова, тому що мене буде так зараз вставляти поповні. Давай зараз їх наймемо. Коротше, в чому фішка? Чому брелок не працював? І ми зіграємо також Subnautica брелок. Чому не працювали? Давай, може, трішки качнемось. Чому не працювала Subnautica? Понеслась. Душа брелка. Давай, в мене зараз 120 FPS. Коротше кажучи, чому Subnautica в мене Subnautica? Я думаю, що в мене вже вставляє. Думаю, що в мене вже якісь глюки в голові почались. Тому що я... Ні. Я просто за стрімом розпочав собі грати Subnautica. У мене 140 FPS, там 120. Менше стан ніколи не падає. Я думаю, що за хрінь? Все прекрасно. Прекрасне життя. Більше 100 FPS. Потім я на стрімі вмикаю, в мене 40-50 FPS. Я думаю, що за хрінь? А виявляється, у мене карта працювала в пів ноги. Карта. Виправлення
це було перестановлення драйверів. Я перестав, все стало на свої місця. І от я впевнений, що Subnautica ми теж на стрімі потягнемо, все буде топ. А поки що ми їм ставимо. Тому що Subnautica я дивився, в нього вимогли гра, але ж не настільки. Гаси його! В печінку йому, в печінку! Я хочу. Наша взяла, наша взяла! Таке враження, що це я такий обкурений, озвучував трішечки, не знаю, непевнений я. Хі-хі-хі, наша взяла! Це таке враження, якийсь чувак з мультиків. Такий, знаєте, мультяшний голос. Такий, хі-хі-хі, я Джиммі! Щось типу того. Давай ще байголову візьмемо. 4. О, 4. Мені здається, цей чай, який я зарепів, мене трішки вставляє. Відмовляюся від модерування. Ха. А розумієш, від тебе це не залежить. Я тебе зроблю модером і все. І ти вже ніяк не відвертишся. Це ілюмінати. Мої три волоски на бороді кажуть, що так. Юра, ти бляха заправський вершник. Ха. Та я ще не був з пелюшок. Ого, вони говорять. Так. Це я, Джиммі. Давай не записуй. Мене просто зараз вставляє, в мене зараз такий піднесений хороший настрій. І мене час від часу починаю вставляти. Знаєш, такий хороший настрій, коли можна подурачитись. Та-та! І такий зараз момент. Трішки. Мене ковбасить, басить. 6! Та чом би і ні. Учинити ворожі дії. Брулок, нагадай мені. Слухай, нагадай мені, як це було в Subnautica. Як це хрінь називалось? Типу сховища, але якось таке улоговане, чи щось типу того. Ну це було учинити ворожі дії, здається, з того самого ансамблю. Зерно тридцяточка, капуста тридцяточка, ой, капуста тридцяточка, це ще не дорого. What are you doing? Ха, ні. Мені здається, на мене так, знаєте, що на мене так вплинуло, окрім чаю? Мені здається, на мене вплинуло перегляд однієї серії клініки перед стрімом. Мене дуже так. О, я чому я не можу капці надіти на тулуб? Я хочу капці на тулуб надіти, а воно надається. На мене клініка. Так діє. Так, Юра, твоя. Ха, так. Несіть його все. Вмістище, та йоханий ти бабель. Будь ласка, Брулак, я тебе попрошу. Завтра тяжкий день у мене з друзями. Як мене криє? Чому? Назар, чому? Ми всі чекаємо на Deutschland. Серйозно? Думаєш, варто зараз я тоді в місто ще. Будь ласка, знаєш що? Додай оцей цитат. Це типу не є смішно, але мені це потрібно. Додай в фон золотих цитат просто для мене. Учинити ворожі дії. Невеличка зірочка після цього. І напиши в такому цікавому сенсі, якби то. От напиши зірочка, латентний сенс, якось так. І напиши в місто ще я зрозумію. Їду на турнір з футболу. Бажаю тобі удачі, тільки не вбивайся, не грай на максимум, типу. Якщо не маєш сили, не грай, по собі знаю. Це потім вилезе з боком. Просто грай. Граю в футбол. Я не знаю, я не хочу зараз стрім замикати. У мене зараз ще щось в голові перемкне після того Deutschland. Зараз, давай, нападемо на лігу. Доведемо Юру до повного покриття. Ні. Так, друзяки, за мною. За мною! Що за серія з Йотушлю? Та таке. Та й таке. Я сподіваюся на нас. Дякую. Так, успіху ще раз. Хімік, я думаю, мені успіху. Поменшисно. Мені теж успіху, дякую. Сам собі не побажаєш, ніхто не побажає. Трішки в розетки стерильно. Серія з Йокушлу з Гербик. Я буду тебе називати з Гербик, окей? Це побачиш на наступному тижні. Я знаю, що Віталік в сенсі про що, знає, про що я. О, зараз хороша пісня. А можна зараз трек підкрутити напівно? Я сподіваюся, стрім не ляже? А я хоча б музику послухаю. Це успіхи і розставання, коли не хочеш ти за вітром, пливеш по течії, але не згідний. Ух ти, його фейс правильно. Небо на бомбе зірок, вірним будь завжди собі, не писи тебе не пробачу. Небо на бомбе зірок, вірним будь завжди собі. Та дви оли мазіла. Дивлюся у твої очі.
Там сльози вони ліються. Нас різні інколи бажання. Та я його зараз межі очі пухну. Прийми мене і я тебе. Діу Елфові. Привіт. Юре, завжди міняти людям ліки, я бачу. What? Я люблю ніки міняти. А ви любите міняти людям? В якому сенсі? Небо, небо без зірок, вірним будь завжди собі. Не проси, тебе не пробачу. Небо, небо без зірок, вірним будь завжди собі. Не проси, тебе не пробачу. Тебе каміння зараз закінчиться, я тебе зараз впиляю по самі. По саме юкушлу. Буде тобі і юкушлу, буде тобі і юкушлу із майонезом, буде тобі юкушлу і зі сметаною, буде тобі з чесником, пампушка, зараз тобі все буде. І буде тобі і улоговано, буде тобі все на світі. Ті-ді-дін, ті-ді-дін. Сподіваюся, стрім не ліг, ні? Стрім не ліг. Іди сюди, скотина така. 8 ушкодження. Зараз буде тобі і 8, і 18, і 108 ушкодження. Сподіваюся, на нас ззаді не нападуть. Друзі, усім, хто завітав, приємного перегляду. Ми трішки будемо дурачитись, тому що у мене... Не знаю чому, але хороший настрій. Будемо дурачитись. Отже, там. Ні, стрім я зараз переглядаю на телефоні, мені здається, все норм. Записав. Що записав? Ну його в бані, не пиши таке, не позор мене. Та згарбик. Брелочик знову знущається наді мною. Брелочик знущається наді мною. Що ти зробиш? Нічого, йому ще те пригадаю. Я йому теж і юкушлу з майонезом зроблю, і ми з майонезом, і дієтичну юкушлу без цукру і без глютену. Буде йому. Перемога! Перемога! А що за мод зараз проходиться? Друже, мені трішки незручно, коротше, DL4V читати. Давай з тобою познайомимось ближче. Давай, як тебе називати? Спрощено, єее! Ну дивна озвучка, так знаєте, трішки якась така обкурена озвучка, такий як на сьогодні стрім. Так що, будь ласка, представся, якщо маєш можливість, бажання. І ми з тобою будемо спілкуватися. А що, стрім ліг? Ні, стрім не ліг. Прилочок не знущається на ліг. Насильство без насилля. Ага. Тож, зараз без моду. Без жодного моду. Просто мені подобається чистий Warband. Українська локалізація, взагалі, за щастя таке. Таке йти по дорозі і так спіткнутися в українську локалізацію випадково. Це дуже класно. Андрій, чому всім не хочеться читати мінік DL4V? Тому що це нудно, DL4V. Ну, якщо просто 4V, то так, або просто V. Я тебе зрозумів. Андрій, давай будемо качати силу. Нам потрібно так моцний удар в пику прокачати. Що за діч? iGameplay.ua. iGameplay.ua? Привіт. Мені здається, що то Костя чи ні? Чи то не Костя? Костя чи не Костя? Костя чи не Костя? Мабуть, не Костя. Батого і легких тілесних. Ні, все в межах. Все в межах. І межі статті 152 ми не переходили. Правильно, Віталік? Сподіваюсь, ти мене підтримаєш. Так, мандрівник. Будемо мандрувати пізніше в темній кімнаті. Коли нікого не буде, тоді будемо мандрувати. Звісно, цього тут пенсіонерів продаємо. Нам не потрібно цей от зайвий баласт. Ти. Баласт, баласт, баласт. Хто мені порадить, хто є, наприклад, Андрій? Ти часто грав цю гру? Або взагалі грав цю гру? Хто з людей, які грали цю гру, може мені порадити? Мавчику, давай ми придбаємо щось, давай ми придбаємо щось, а що, я не знаю, що, я не знаю, що. Ну, зерно трішки дорого, давай капусту. Хто мені порадить, який у вас був, для прикладу, тип проходження? Якийсь невідомий, 10 гривень. Час плине рікою і руйнує все каміння на шляху. Підтримуйте автора переглядом. Підпишіться на його твіч та долучайтеся до каналу на ютубу і тисніть вподобайки. Усім приємного перегляду.
аж прослюзився. Ех, дякую тобі, невідомий, якийсь невідомий. Ти дуже для мене відомий, ти дуже для мене відомий. Я не знаю, чи на екрані воно висвітилось, чесно. Але я б тебе чув з гербу. Дякую тобі за 10 гривень. Дуже тобі дякую з гербу за 10 гривень. What? Так що гербу, з герба, я тобі дуже-дуже дякую. Мандрівник, ні. Так, вони справді говорять. Дуже хочу пограти в цю гру і зараз не розцінювати за нативність, писати її. Класна звучка. Так, звучка топ. Звучка топ. Ля на нього! А що зі мною не так? Скажи мені, ти, друже, iGameplay.ua. Будь ласка, скажи мені. Можливо, за цим ніком приховується якась дуже знайома мені близька до душі людина, але я цього не знаю. Можливо, і так. Якщо люди вже статті на пам'ять знають, то щось підозріле. Ні, ніколи. Тобі нік можна читати як підо... Підо... Добре, давай зосередимось. Без підо. Підошовний. Підошовний. Підошовний, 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 підошовний. Для читу. What? Не бавився, я в Алекса лиш на почесті слави стрімі дивився трошки. Андрій, я розумію, приємного. Ні, це тут. Я не люблю, розумієш? Ага. Так, звісно, давай їх доєднаємось до них. Це плюс в досвіді. Знаєш, мені не подобається, коли є вогнепальна зброя. Я грав, мені не сподобалося. Мені от цікавіше, коли от просто кресанина знайомими для нас речами, так би мовити, сталлю. Без вогнепалки, тому приємного перегляду. Юра, як я з тобою можу в Дискорді зараз бути? Зараз ніяк, тому що в мене зараз такий стрім тестовий, і я не хочу нікого додавати, навіть брелок, якби хоч захотів, але я не знаю. Тому давай наступний стрім. От Назар, давай стрім по футболу. Без питань. Можливо, і приховуюсь. Адже вона дуже скромна. Хто дуже скромний? Ти дуже скромний, я сумніваюсь. Курік, то ти? Ні, то не він. Друзі, ми прослухали мовно-артикуляційний трабли від Юрка. Оцініть біти. Теж мені. А я би й не прийшов. Хе! А я не сумніваюсь. Собаки гавкають, а караван йде. Ай, собнули, погнали далі. Ми не від цього чаю собаки. Ходи сюди! Ахалай-махалай! Ой, в ньому Бог кажу. Ахалай-махалай! Ти ходи сюди. Ти в кого мечом тикав? Ти в кого цією штуканцею тикав? Куди тикав? Я тобі зараз тикну. Ходи сюди. Тикати він буде, я тобі зараз тикну. Ай-яй-яй, ми в меншості, ми зараз будемо в меншості. Гаратай по писку! Що за гарат? А, інший камінь в нас буде швиряти, от гарт. Я тобі зараз швирну, ходи сюди, ходи. Фейс вистав. Розпишусь. Стрім смішний. Та тому, що в мене настрій дебільний, такий, знаєте, є такий настрій, такий трішки підвеселуватий. Підвеселуватий. Шибай голова, вбитий удар. Шибай голова. Ми будемо просто дарити. Назар, якщо тебе... Звісно, на футболі спробуємо. Немає нічого проти. Ще й ЧСВ не завищене. Ні. Ніколи не хвалю себе, оце я молодець. Ще ЧСВ не завищений, ніколи не хвилю себе, це я молодець. Є в мене одна думка, але я притримую цю думку при собі. Чому завтра стрім, можливо, не буде? Ти молодець. Стріму не буде, тому що в нас багато роботи по монтажу. Я хочу ще й футбол збігати, повторюсь. Темненько футбол не грав, але я не знаю, чи вдасться, чи ні. Він нам нічого більше не може дати, правда? Так, йдемо гаратити по світу. Тому що не буде стриму, бо ми багато всім всього понаобіцяли. Купа важливих справ, так. Ні, я тобі скажу так. Купа неважливих справ, які просто назбирали. Погнали далі. Де є наші улюблені ці? Так, я це знаю. О, я не хотів! I don't want this, please. Motherfucker. Я так не хотів. Хвалій сюди, патиком своїм буду мені тицнути. Я тобі зараз патиком тицну. Хі-я! Чекі-чан. Ні, не пішло.
Кія! Він того... Я не хотів, я хотів просто дізнатися, в якому місті проходять турнірчик, а ми їх заравалимо. Хто на мене? А ну давай, ризикни. Ризикни. Так, як ми... Да-да-да-да-да-да-да. Та мене ще загасять, мене зараз ще загасять, мені не загасять. 100% це не я. А, ну Згарбик, ти про це, ти про це. Якийсь незнайомий, ясно. Ну, я впевнений, я сповідаю, що це не Згарбик. Я думаю, що Кія! Я думаю, Згарбика взагалі з розуму звів, це такий не дуже приємний на перший погляд інтерфейс Твіча. Кія! Ходи сюди, рудий. Руду волоси. Тинь-тинь. Юра, що ти п'єш? Я п'ю чай, але ми кажу, я перегляну, я такого хотів їсти. Завжди як їсти, то що, і щось переглядати одночасно? Ні, ну так, само собою, хто їсть, той переглядає. Я, поки я щось там хум'ячив, не пам'ятаю що. Я щось хум'ячив, коротше кажучи. І трек, давай я вимкну пізніше, бо я не хочу зараз стрім приховувати. Давай після цього бою, нагадай мені. Коротше кажучи, я подивився серію дуже-дуже веселого серіалу під назвою «Клініка». Мене дуже це сподобалось. Оце мені такі настрійка серія була, от така топова, реально. Дуже-дуже хороша серія. Клініки. Де б цей телефон з чатом? Втулити, втулити. Хотів би я втулити, хотів би я втулити. Ну, менше з тим. Коротше, кажучи, мене від клініки. Так де б цей телефон шпрехати? Я не знаю. З чатом. Ну, добре, будемо голову постійно опущено. Так, серіал цікавий, гарний. Дуже веселий, дуже-дуже. Самому. Ха-ха, та, самому. Давай грати далі. Коротше, головне, що в мене настрій хороший, можна подурачитись, а завтра доведеться пітніти. Завтра доведеться так пітніти. Так, що нам без реєстрації, без смс? Ні, мені не треба без реєстрації, без смс. Фотки брелочка без реєстрації, без смс? Я б подивився. Де, що ти патичку свою тикаєш? Я зараз тобі тикну патичкою. Ай-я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 й. Все, ми тепер все, ми термінатор, все, Iron Man. Ходи сюди, Iron Man! О, так. Ходи сюди, руденький, ходи собі, бородато. Я тебе зараз бороду чікну. Я тебе зараз підправлю. Будеш ти в мене і іспаньолку носити, і будеш просто набрити чмо. Ну, менше стоп. Мені здається, з цього стріму вийшла б хороша така нарізка. Мені здається. Нам би що лук взяти? Серйозно, без жодних жартів. Люк. Я хочу люк. Люк! I want люк. Не можна люк взяти. А, не можна люк взяти. От мені цікаво, що це за персонаж буде в геймплеї, а? Мені дуже цікаво. Хто тут так інтригу тягне, як кота за яйця? Мені цікаво, що ти за людина така? І ти хоч бороду того, на, маєш. Ай-яй, нам щит винесли. Нам щит винесли повністю. Йоханий ти бабайко. Йоханий ти бабайко, нас зараз винесуть. Нас зараз можуть винести через нестачу щитів у цьому всесвіті. У цьому всесвіті. Кія! Кія! Якось дуже легко. Я хотів просто дізнатися, де тут поблизу турнірчики проходять, де можна золотішко на халяву взяти, а вони нас запхали сюди. Тінь-тінь-тінь-тінь-тінь-тінь-тінь. Чому ти такий? Чому я такий злюка-злюка і зануда? Ну якось так. Тінь-тінь-тінь. Deutschland. Ти хоч Deutschland? Ти хоч Deutschland? Я не знаю, чи мене зараз стрім витримає. У мене пропущені кадри є. Ну чому? Ну чому у мене є пропущені кадри? Хто мені скаже? Блін. Чому у мене пропущені кадри є? Бляха-муха. Чому ви не кажете, що є пропущені кадри? Чому? Чому все було нормально, а пропущені кадри з'являються? Чому світ такий несправедливий? Коротше, будемо зараз без Deutschland. У мене і так багацько пропущених кадрів, аж 700. А тому я не хочу. Ходи сюди. Ходи сюди, друже. Треба зараз всіх загарати на тому турнірі. І все, це буде жирним плюсиком. Нам, звісно, дадуть грошей, які не плакав. Але це таке. Ну це таке не має значення. Дякую, що є такі от глядачі по статистиці. Зараз в чаті пишуть. Ті-ті-ті-ті-ті! Я не поняв, що це за ширка? Що це за коаліція? Широка коаліція по самі баварські сусідки. Що це за наглість? Я не розумію, чому ж одразу три бомжика на мене напали? Гарати його взади!
Ні, грати його ззаді, це було вже, не здається. Це було вже занадто. Чому? Вони змовилися в якусь таку незрозумілу команду Марвела, чи я не знаю, чи DC, чи чого вони там змовились, ну і в нас почали гаратити троє. Гаратити це бити, ви не подумайте, бити просто. Щоб знати, що таке пропущені кадри. А типу, що стрім не переривається. Коротше, пропущені кадри це що стрім так фрізить, так якось так. Хто на кого сердиться, все класно, друзі. Тож я хочу подякувати тим людям, які нас зараз дивляться. І все ж таки навіть не думаю писати в чаток. Дякую за це, що ви є. Приємного вам перегляду, хорошого вечора. А ми йдемо, друзі, валяти дурака далі. Будемо це робити. Знаєте, мені треба перед записом Йокушлу, наступної серії, треба глянути клініку. Треба, щоб мене на Йокушлу штирило поповнення. Бо там трішки вийшло так, трішки весело, трішки серйозненько, але все одно. Має бути взагалі угарно. Це два! Два в одному! Вони так народились, ні. Я думаю, це два в одному. А це просто один чувак став ззаді одного. Інший. Ах ти ж! Як ти посмів? Як ти посмів? Своїм маленьким, коротеньким ножичком мені в спину гаратити. Ах ти ж скотина. Друзі, як брелок, як ви змовив день? Розказуйте, тому що день був трішки сьогодні такий нестандартний трішки, мені здається. Ми перемогли! Якось так. Кадри цієї пропустилися. Логічно! Це логічно. Логічно. Це. Так, о, це мені потрібно. І тієї секунди я самодостатній і вільний модератор, якого не зупинить ніякий Микола. Das ist eine Revolution! Ні, без революції. Юра зашарів. Ні. Я? Щоб я встидався? Та кожен день. Кожен день. Ukraine with Panda. Цікавенько. Ukraine with Panda. Що знайоме? Мені дуже знайоме. Це просто камера, так знаєш, така передача кольору така в камері, тому настільки я... Ні обіцянок, ні пробачень, він брілка. Ти не дочекаєшся. І в житті не дочекаєшся. До речі, якщо б я не поставив лок, не заблокував частоту на рівні 120 кадрів, і скільки було б FPS? Так, турніри плануються у Тирі, Велука, Рейв 1, Шаріс. Так, Шаріс я знаю, де є. Рейв 1, божечки, як далеко, в горах. Велука теж, в принципі, по дорозі до Рейв 1, і Тір. Ну, Тір трішки далі. Ясненько, погнали. Нам вистачить. Коротше кажучи, ні обіцянок, ні пробачення. Так, твоя воля. Рекомендую тобі бути дисидентом у підпіллі, як я. Там, до речі, норм. У підпіллі завжди бути норм. Брелок знає. І Згарбу знає. Навіть є неофіційний клуб дисидентів у підпіллі, але має іншу назву. Загалом, щойно промайнув фріз. О май гад. О май гад, Бел. Ноу! It's impossible. Погнали далі. Вимагаю пояснення. Друзі, що я хотів сказати щодо армії. Все просто в мене така от думка, є така стратегія, взяти собі до 20. От нам зараз 13-14 вояків вистачить. Ми це от невеличкий такий загін, ми його... Хотів я трішки на культурне слово сказати, але нічого. Ми його апгрейднемо, зробимо з них нормальних людей, зробимо з них білих людей на цьому темному світі. Як би це не було сумно. І от тоді от будемо потрішки нарощувати. Наріщувати. Ну добре, включимо трішки Азірова. Будемо наріщувати нішу міць, щоб бити сільними. Ви розумієте? І з-під віз, ви розумієте. І потім будемо мати 200 бійців, 30 бійців, але сильних 30 бійців, ви розумієте? Дякую. Зроби собі кавалерійський загін. Так,
Наріщувати, наріщувати. Мене вже погнало. Мене вже... Дін-дін-дін-дін. Шість, хватить. Досить. Дін-дін. Мені здається, в чаї щось було особливе. Чай був непростий. Дін-дін-дін-дін. Так. Стоп. Так, куди там було? Шаріс, правда? Шаріс нам далеко. Рейвадін нам по дорозі, Рівачех нам по дорозі і Тір нам по дорозі. Все, їдемо Рейвадін, Рівачех заберемо читерську штуку, яка там ще залишилася. Якщо ви знаєте про... Хто знає? Мітка Біска! Їру вімкнула, мене вімкнула. Хто знає, друзі, хто знає, що знаходиться в Рівачегу? Хто грав в цю гру, знає? Знову про мену маленький фріз. Не знаю я, що вам сказати, а не знаю. Я не знаю, чесно. Я просто не знаю. Чому так, я не знаю. Я не знаю, що зробити. Давай так, доки мене вистачить, доки вас вистачить, будемо грати. Якщо там не сильно. Якщо там не сильно. Ого, нас семеро. Народ, долучаєтесь? Приємного перегляду. Вимкніть Юра. Я грав, але не пам'ятаю, Україна Панда. О, шкода. У мене є другий Київ вогнем і мечем. Упорався і тільки стрілками воював. Моцно. Я не зміг. Мені б нервів не вистачило. Мені просто витримки б не вистачило. Дякую, друзі, вам за чергову підписку. Дуже вам дякую. Ти, можливо, тут є цікавий. Ні ріщувати, каже з Гаребу. Ізірівка хіріша міра. 1, 2, 3, 4, 5. Ні п'їть. Пічніть. Ізірівський гіверіт. Єсненько. Добре. Волоцюг Ашик, він нам не поможе. Давайте я один тест зроблю. От і розставили всі крапки над І. Дякую. Дивись, якщо я зараз видалю до над UA. От для прикладу, я це видаляється мені на... Оце от, що зараз у вас буде на екранах. What the fuck? Це просто зображення, воно взагалі немає. Arbeiten? До над UA. Давай до над UA видалимо. Видаляємо, так. Що допоможе нам? Це нам нічогісінько не допомогло. Все одно йдуть і лаги. Я просто не знаю. Коротше, я граю, я сподіваюся, там багато лагів пропущено не буде. Я не знаю чому. Я не маю чому пропущені кадри. Що за чудо? Що за чудо твориться? Серйозно? Серйозно? От дивіться фокуси. Не п'ять, а шість. Це 6, ясненько. Не сказав на рахунок мишки за 160 гривень. Ми щось про одне говоримо, мені здається, ми потрішки про різні... Яка мишка за 160 гривень? Ти про що? Оскар у чат цьому лінгвісту, будь ласка. От бачите, в цьому прикол! У цьому сплекол тлузі! Тлузі, ви розумієте, в цьому прикол. От зараз я вимкнув гру захоплення гри, і взагалі жодного пропущеного кадру нема. Вимикаю захоплення гри. І пропущені кадри зараз з'являться. А чому? Тому що гра... О! І пропущені кадри понеслись. А якщо я заберу? Захоплення гри. Я ні. Ага. Все одно йдуть проблеми, все одно йдуть трабли. Хм.
А якщо я так зроблю? Отак. З будь-яке з... Все одно не йде, все одно не йде. Юра, включай гіганта щит і диви за ними махи за кадрами. Воу, хто ти? Тайки, агенти щит. Ні, агенти щит то немає. Коротше кажучи, я зрозумів. Я зрозумів, в чому фішка. Я зроблю ось так. А якщо я зроблю захоплення стола? Якщо я так зроблю, зроблю. А ну давайте так, так. 4155. А ну, напишіть хтось в чат, я собі запам'ятаю. 4155. 4155. Так, є. Maybe not. Ну, Йосип драний на кобилі, так. Напишіть хтось в чаті 4155. 4155, я забуду. 455. Дякую, запам'ятаємо. А ні, воно все одно. Воно все одно не хоче. Я не знаю, що за хрінь відбувається. Ну, менше з тим. Менше з тим усім. Так, давайте, друзі, ось так. Дякую, ми продовжимо ці от забавки. Якщо зараз гра нормально працює, якщо би я зараз стрім вимкну, будь ласка, мені скажіть. Напишіть, це все нормально, якщо нормально, я граю. Вовк, дякую, що ти тут. Вовк, мені дуже приємно, що ти тут. Серйозно, без жодних жартів. Як можна не розуміти засоби космічного? Стоповіше байгл? Ні, нас випоруть, знаєте, нас випоруть наче без перволя. І не буде цієї свіжості. Не буде просто цієї свіжості, жості. Не потрібна мені аудієнція, ніка засу. Пліз, люди, напишіть, якщо все нормально, так складно просто плюсик поставити, та й все. Ну це ті леги, божечки ти мій, які це ті леги. Будемо пшеницю жувати. Плюсик постав, що стрімчик іде, все. Хвала, брелочку це сталося. Дякую, Назар, дякую. Я думаю, можу щось собі взяти перекусити. What? Ага, все нормально. Їдемо куди? iGameplay.ua, дякую! Хвала брелочку. Який перший це все розпочав? У мене чай, друзі. Все, хороший настрій закінчився, тому що у мене чай закінчився. Якщо ви бажаєте продовження цього фіричного вечора, потрібно буде, давай, ми зараз їм портки на носа натягнемо, а вони нас зараз швидше натягнуть, тому що це ветерани. Ай-яй-яй-яй. Мене запросили на турнір по козаках. Вау! Серйозно? Ти ще катаєш дотепер козаки? Ха! Та як до того, як стали мейнстрімом. А ти красунчик, бро, красунчик. Тож зробимо невеличку паузу і піду чай зроблю. Ти готовий, Вовк? Ти готовий чи ні? Ти готовий до цього всього? Тримати позиціон! 10 кроків уперед! Стрільбати по готівності і розгорнути лад. Куди сюди? Є вірності. Коротше, згарбу, я на тебе покладаю згарбу. Я саме на тебе покладаю дуже важливу місію. Якщо будь-який згарбу, я дивлюся спеціально тобі вічі. Якщо будь-який фріз, лаг, одразу пиши, одразу кричи, що кінець світу. Ахалай-махалай, вони нас з лука завалять. А вони нас з лука просто завалять, скоти. Отже ж, нахіба ми до них підійшли, скажіть мені, нахіба ми це зробили? Нахіба ми то зробили? Добре, ми ззаді. Ми будемо як ті самі, не зрозуміли. Ті, що полюбляють, будемо ззаді.
Та де ти свій спис тягнеш? Я тобі зараз спис на око натягну. Ти на кого свій спис натягуєш? Ти на кого спис натягуєш? Ай-яй, він нам зараз натягне. Нам натягне спис на третє око. Ой, зараз натягне спис на третє око. Ти куди підійшов? Ти, бородатий. Ти. Ай-яй-яй-яй, ой-йошеньки, в атаку. Атакувати! Алісгуд! Повний Алісгуд. Дін-дін-дін-дін-дін-дін-дін-дін-дін. Все, ми їх відволікли. Їм зараз натягнемо портки. Так, і в тебе які портки. У, в нього червоні портки. Цікаво, цікаво. Головне, щоб мене не загасили. А от треба зараз собі булаву в нього стирити. Я собі хочу булаву. Дівний пліс, май булава. Я будемо... Микола матюкається. Перемога! Я не звикну, я ніколи не звикну до того голосу. Там де перемога, перемога, це дуже стрьомно. Нам треба булаву, щоб їх глусити. Глусити нам треба їх. Тому я то готовий, але хіба в сітку лузерів. Ясненько. One conversation. Вау. Цікаво, дякую. Дякую, огляд UA. Дякую, Юра Гавелко. Дуже тобі дякую. Дуже тобі дякую, Юра Гавелко. Можливо, ти там якимось дивом мене зараз дивишся на твічі, хоча це мало ймовірно, але я тобі дуже-дуже дякую. Є на світі добрі люди, не менше з тим. Він мене провокує. А ти як мала дитина? Ні, не буду, отже ви. Не забанений. Треба додати команду курнути гашиш. А Віталік шарить. А Віталік шарить. Ви не модніки, так? Само собою. Ну чому? Промайнув фріз. Так, промайнув фріз. Я не знаю. Я просто, розумієш, в мене таке враження, що над нами хтось знущається, над нашим твіч-каналом, тому що, я не знаю. Я спеціально, друзі, от я з Гарбою казав, здається, більше нікому, я зробив другий канал. Я зробив, створив новий канал, почав там стрім по Сабнавтиці, по FIFA, яка в мене взагалі там Сабнавтика не робила, FIFA робила. Стрімив півгодини. Нуль. Бублик пропущених кадрів. Ви розумієте? Бублик пропущених кадрів. От-от. І я не розумію, чому саме на цьому основному каналі пропущені кадри, якщо на другому каналі нема пропущених кадрів. Що за хрінь? Треба завтра купити капусту. Треба. Але я собі цей, я собі... Так, ви знаєте, я такий готовий, типу, не готовий, а просто салат продається. Такі листи салату. Його, пізніше перець, ну, переважно червоний, трішки редиски, це все приправити олією і шикарно. І знає лише Микола, вебка фрізи. Хімік. Вебка фрізи все життя. Вебка фрізи усе життя. Теорія великої змови, або як брелочок свої на узбіччі подій живе. Класно. Ні, це реально класно написав. Респект. Я не знаю. Я можу зараз стрім перезапустити. Запустити через AMD Relive. AMD Relive. Я не знаю, як там буде, але можна спробувати. Мені нічого втрачати, мені серйозно нічого втрачати. Але там не буде писати пропущених кадрів, тому я не знаю. I don't know. Та і там вебку не налаштуєш. Там вебку. Ви зараз побачите, який заді мене срач. Ви заді мене побачите якийсь срач, тому ні. Тому точно ні. It's impossible. Now. Звісно, щит міняємо. Та щит не міняємо? Seriously? It's seriously? Ну, в принципі, враховуючи те, що тут, блін. Ну добре, він тріснутий, добре, не будемо брати. Лук ми візьмемо, лук кочівника ми можемо взяти? Можемо. І списні, списні. Балакати я не хочу, піднімаємо їх. Коротше таке, друзі, якщо бажаєте, якщо ви тут залишитесь, але ні, все дома, все дома. Я наступний стрім спробую, або потім просто тест зробимо. Так. В принципі, капуста дешева, можна взяти. Хеч. Всі свої думки. А, всі свої думки. Ти розумієш? Та реально позаді мене срач. Позаді мене срач, і якщо я там вебку не налаштую, це буде печаль. Це реально буде печаль.
Тому я не хочу ризикувати. Тан-дин-дин-дин. А що зроблю так? Який йому цупуньки став? Це капець. Який йому цупуньки став? Одну секунду, друзі. Зараз будемо очікувати повернення. Я думаю, я спробую все ж таки. Нема чого втрачати. Давай я собі гру збережу. Чекай. Чекай, хлопи. Чекай, хлопи. Давай я гру хоча б збережу. Суд, скандал, дівоче прізвище. Я йду до мами в Коломиї. До мами в Коломиї? Вау. Воно все одно гуляє. Гуляє від мене як скотина. Серйозно? Мені здається, чи вебка це... Ні, вебка це, мабуть, не виправила. Мені здається. Зараз приплюс. Давай. Може це справді вебка? А ну давай. Давай я тако зроблю.